Уже больше 40 государств согласились участвовать в миротворческой миссии на Донбассе. Причем там могут появиться голубые каски не только из стран Большой Семерки и НАТО, но и из таких нейтральных государств, как Швеция и Австрия. Об этом заявил сегодня президент Украины Петр Порошенко в интервью тележурналистам. Полная версия разговора чуть позже в нашей программе. Для нас питання надзвичайно важливе питання миротворців. І якщо навіть півтора роки тому, два роки тому, світ слухати не хотів про миротворців, по-перше, вони казали, це дуже дорого, це декілька мільярдів доларів, вся місія. По-друге, ніхто не поїде в Україну для того, щоб допомогти Україні встановити мир як ключовий елемент мінських домовленостей і повернути захоплені росіянами землі під український суверенітет. І це не лише події останнього тижня. У нас на сьогоднішній день більше чотирьох десятків країн погодилося взяти участь в складі миротворчої операції. Починаючи від Канади і моїх переговорів з Жустіном Трудо, починаючи від представників країн Великої Сімки і завершуючи, наприклад, країнами Європейського Союзу, які не є членами НАТО.